Тут ще недавно була жінка, ще чутно її запах, ще видно її тінь, ще можна відтворити її ходу, в уяві твоїй вона ще тут. Ще дихають нею стіни, ще милуються нею вікна, ще торкаються її пальці обережно речей, твоїх вуст, шкіри, почуттів. Ти заплющуєш очі і вдихаєш цю тишу. Жінку, яка недавно, бодай на мить, була тут.